дивіться в наступній програмі. Свої на районі. Привет. Або душевна зустріч на Мастер-шеф. Це що, злобін? Це така авторитетна лічність. Чисто, конкретно. При ділах, при понтах. Це по чіткам, по правилам, по базару, за ответ. Перші випробування двадцятки. Пошла! О, господи! Блін, оце кипіт так тихо. Познайомитись ближче. Юля, жоб слова не давала. Закрой рот, уродина. Відчайдушна естафета. Началась жесть. Бігом, бігом, бігом. Реші, блін. А я видела, как девочка отрезала себе вот так палец. Я вам продуктов привез. Как нам их заполучить? Що чекає учасників на першому виїзному змаганні? Деньги. Картофель. 85. 86. Хорошо, я плачу 1000. Продати все. Все, продадим. Эх, на раз за 20 гривен. Погнали. 50, 100, 200. Что происходит? Вы что, обалдели? Ектор, руки-ножиці. Я был в шоке, честно. Нет! Что ты делаешь? Кто першим с двадцятки? Да нет. Покине кухню Мастер-шеф. Не пропустить.